Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про українське мистецтво, зокрема українську музику. Ми говоримо з Анатолієм Говорадлом, заслуженим артистом України, відомим музикантом, екс-учасником дуету «Світязь», виконавцем авторських пісень. Пане Анатолію, вітаю вас у нашій студії. Вас. Загалом, давайте розпочнемо наш ефір із того, якою ви бачите роль митців, акторів, музикантів, художників, письменників у нинішній ситуації? Ну, мені здається, що роль митців в житті вона завжди одна, вона не змінюється з часом. Якби. Ми повинні вічно нести позитивне, так би мовити. Мені здається, що взагалі музиканти, артисти, вони в суспільстві відповідають за моральність цього суспільства. Своєю творчістю ми повинні виховувати якийсь позитив людини, робити її добрішою, робити її мудрішою. Оце є наш прямий обов'язок. На вашу думку, моральність, смаки, позиції українського суспільства після революції, в нинішніх умовах, коли на Донбасі триває війна, коли окуповано Крим, змінилися? Я думаю, що смаки повільно, але міняються в кращу сторону. Мається на увазі не до, можливо, не завжди стосовно якості музичного продукту, так, але стосовно виробників цього продукту, так би мовити, більше уваги стали приділяти українським артистам, все ж таки українським пісні, українські пісні. І в першу чергу, дякуючи тому, мені здається, що просто трошки перекрили кисень для наших російських братів, які сьогодні менше стали виступати, хоча, можливо, в медіапросторі, да, деяких каналів, якби це і не зовсім відчувається, але в реальному житті на сьогоднішній день це відчувається суттєво. Цитата ваша з нещодавного вашого інтерв'ю. Ми повинні бути господарями у своєму медіаефірі. Чому українські пісні, все ж таки, коли кисень перекрили російським виконавцям, все-таки мало звучать в українському телерадіопросторі? Ну, я так думаю, що просто, напевно, сама держава ще не збагнула, не розставила правильно до кінця пріоритети. Ці пріоритети розставлені суспільством, да? Але от з боку держави, чесно кажучи, я особисто не так багато бачу якихось рухів саме в цьому плані, скажімо, в лобіюванні інтересів нашої культури, да? Наших митців. Невже не можна прийняти якийсь закон, да, який реально буде допомагати нам? Ми ж ще з самого початку, як тільки становлення України відбувалося, було зрозуміло, що стартові умови, скажімо, українських артистів, да, і російських артистів, вони абсолютно різні. Візьміть або театр, або якесь музичне шоу, воно тим чи іншим чином пов'язано, окрім того, що це є, там є творчий процес всередині, але все одно воно пов'язано з фінансами. І для того, щоб українським артистам трошки легше дихалось, да, щоб при цих нерівноправних стартових умовах у нас були якісь в своїй державі, принаймні, пріоритети, да, все-таки нам потрібно якісь преференції надавати. От. Але, на превеликий жаль, цього не було зроблено раніше, і по великому рахунку я цього не бачу і зараз. Як же ж сьогодні нинішній молоді пробиватися на велику сцену? Я так розумію, що нелегко, дуже важко пробиватися. По великому рахунку, от у нас є там музичні канали, да? Але вони, чесно кажучи, якісь однобокі. От, в якому плані? Ну, по-перше, на цих музичних каналах, от, скажімо, ви приїдете в Молдову, да, в Кишині, ви включите канали телевізійні, і ви там побачите принаймні, ну, як мінімум, два загальнонаціональних канали, де просто транслюють українську, ну, не українську, а їхню національну музику, да? Молдавську національну музику, румунську національну музику. У нас таких каналів немає. У нас є прекрасна програма на першому каналі телевізійному «Folk Music», але вона одна. Да? А якщо ви включите інші наші музичні українські канали, там в основному музика, ну, скажімо так, для молоді з певними незрозумілими для мене смаками. Да? От я більше там бачу, я ж кажу, гарних дівчат з прекрасними фігурами в купальниках, там вони щось співають. Але, ну, по великому рахунку, як на мене, до мистецтва, до музики це взагалі не має ніякого відношення. Є інші люди, які люблять джазову музику, які люблять, можливо, там традиційну українську музику. Ну, є люди з різними смаками, да? І все ж таки, от саме це завдання держави, ну, як якимось чином побудувати політику в українському медіапросторі, щоб всі були задоволені. Тому що на сьогоднішній день якби цілі пласти українського суспільства викреслені
їхні інтереси і їхні смахи ніхто не враховує. Пане Анатолію, але власне та ніша, яка свого часу досить активно заповнювалася російськими виконавцями, вона сьогодні відкрита для українських виконавців. Абсолютно. Що на якому, як підтримати їх для того, щоб все ж таки, і чи відчувається сьогодні конкуренція між українськими виконавцями? Ну, я, можливо, у когось якось по-іншому з артистів, принаймні, я так відчуваю, що в будь-якому разі гастрольна активність на сьогоднішній день, вона впала в рази, да, порівнюючи з тим, як це було раніше. От. Але на сьогоднішній день намалювалось у всьому поганому є щось хороше. Да? От, скажімо, раніше українські артисти вони мало працювали сольних концертів, касових мається на увазі. От. В основному якби, гроші зароблялись на корпоративах. Зараз тенденція абсолютно помінялася. Зараз набагато більше стало касових концертів, тому що корпоративи, ну, скажімо так, впали практично до нуля. Да? І сьогодні люди, артисти, музиканти, щоб їм вижити, вони повинні реально їхати, продавати білети, продавати квитки і заробляти собі на там хтось на кусок хліба, хтось на кусок хліба з маслом, а хтось на кусок хліба з маслом і чорною ікрою. Да? У кожного по-різному. Але принаймні цей процес він має свій позитив. Да? Ось. Але все ж таки, все одно, якщо ми не будемо почути, да, в будь-якому разі, для того, щоб людина прийшла на концерт, вона повинна тебе почути або побачити. Да? От, ну, мені здається, що все ж таки потрібно надати українським артистам і молодим, і вже, так би мовити, з іменами, все-таки можливості бути більше представленими в українському ефірі. Тому що, ну, це проблематично на сьогоднішній день. Скажімо, я маю пісню, я маю кліп, да? Но я не вписуюсь, так би мовити, в формат каналу М1 там, чи каналу М2. В віку різних там причин, да? Але це ж абсолютно не означає, що той продукт, який я виробляю, що він нікому не потрібний і що він поганий. Да? Але реально десь його в якихось засобах масової інформації розмістити, ну, практично неможливо. І залишається один інтернет практично. А який цікаво нашим глядачам, ви на сьогодні виробляєте продукт, оскільки ми вас знаємо як дует «Світязь», а Дмитро Гершензон на сьогодні перебуває в Ізраїлі, які... Скажімо так, яка ймовірність того, що дует буде виступати Україною? Ми ще не раз побачимо ваші цікаві смішні пародії. Ну, справа в тому, що я не відкидаю ніяких варіантів. Якби, можливо, прийде такий час, коли Дмитро, його перебування в Ізраїлі, воно пов'язане не тільки з тим, що якби, він просто залишив країну. Він, це пов'язане в певній мірі з здоров'ям, він там лікується, підлікується, приїде сюди, можливо, ми щось створимо, якісь, продовжимо, я так би мовити, спільну працю. Але на сьогоднішній день я розвиваю свій особистий проєкт. У мене є прекрасні музиканти, з якими я працюю. Деякі з них, з цих музикантів, сьогодні працюють Софію Ротару, працюють разом зі мною. Ми зараз робимо досить цікаву програму, тому що 22 жовтня в малому залі Палацу України я буду честь мати свій сольний концерт. І я хочу його зробити якісним, і він буде якісним однозначно. І на цьому концерті ясна річ, що будуть звучати і пародії, такі знакові пародії, які у нас були в репертуарі разом з Дмитром Гершензоном, але будуть і пісні, тому що, скажімо, в дуеті «Світязь» за пісні відповідав я. Да? Ви писали і слова, і музику? Так, я писав і слова, і музику, Діма робив аранжування. Ось, ну, це був творчий процес, якби ми це все творили разом, але от, ось так, так, таким чином було глобально, от таким чином були розподілені наші функції. І сьогодні я хочу заспівати на своєму сольному концерті ті найкращі пісні «Світязя», які були в репертуарі, коли ми ще не займалися пародіями, от, а також ті нові пісні, які сьогодні у мене з'являються. Тому що я пригадав те, що у мене було колись написано, заспівано, десь воно звучало по радіо, не завжди люди знали, що це співаємо ми, що це співаю я, що це мої пісні. Тому що пісні лунають і не завжди, ну, на превеликий жаль, оголошують, хто це виконує. Якщо я не помиляюся, остання пісня, на яку ви зняли кліп, «Пусть небеса тебя хранят, мой син». Так, так, так. Це пісня, яку я присвятив в першу чергу от молодим хлопцям, які сьогодні з зброєю в руках захищають нашу Україну на війні. Да? І це дійсно патріоти. І... Ви зустрічаєтесь з цими хлопцями? Спілкуєтесь з ними? Сьогодні все більше популярності набуває так званий мистецький волонтерський рух. Ну, я вам скажу відверто, що... Чи потрібна сьогодні така підтримка на такому рівні? Я вважаю, що це потрібно робити, тому що
знаєте, ті люди, які сьогодні зі зброєю в руках захищають Україну, коли вони звідти повертаються сюди, їм здається, що тут от йде якесь своє життя, да, а там йде якесь інше життя. І для того, щоб вони не відчували себе відірваними, щоб вони дійсно зайвий раз їм сказати про те, що вони роблять потрібну справу, що ми це цінуємо, що ми про них пам'ятаємо, що ми за них переживаємо. Да. От. Через те я приймаю участь в благодійних концертах, ті, які є для бійців АТО. Ось. І я планую обов'язково з концертом, коли в мене буде вже готова моя, так би мовити, до кінця моя сольна програма, да, я з цим концертом планую просто поїхати і дійсно зробити якісь благочинні концерти для захисників нашої країни. Пане Анатолію, ви пишете самі пісні, свої тексти пишете самі. А от за нинішніх умов влягають якісь рядки, ну, власне, те, що ми бачимо навкруги, те, що переживає Україна там, на Донбасі. Чи з'являється от саме з такої тематики? З такої тематики, ви знаєте, цікавий такий процес от відбувся. Колись давно, 25 років тому назад, я написав пісню, і називалась вона «Хто винен в тім?». І от на той час вона така трошки пафосна була, да? І пройшло 25 років, і я вже навіть забув про цю пісню, да? І чисто випадково перебираючи ті записи, які в мене були, я знову на неї натрапив. І коли я її послухав, да, то те, що було написано 25 років, воно практично нічого не змінилося. І, так би мовити, отой конфлікт, який ми сьогодні маємо в Донецьку, він був прогнозований. Це було зрозуміло, що ніхто цим не займається, ніхто не, ну, так би мовити, те полум'я, яке там жевріло. Я приїжджав часто туди на гастролі, да, я читав місцеву пресу ще задовго до Майдану, задовго до тих всіх подій, які були. І я вже тоді відчував, що тут щось ненормальне відбувається, знаєте. От. Але особисто я був здивований, що навіть 25 років тому назад в тих словах є 90, справдилось 90% того, що було сказано 25 років тому назад. Розумієте? Тому що. І я не тому, що я такий розумний і, так би мовити, тому що воно все на поверхні лежало, все було зрозуміло. Якщо держава не займається культурою, да, якщо вона не виховує патріотів, да, якщо вона на перше місце не ставить дійсно формування української нації, а на це дивиться крізь пальці, да, то рано чи пізно відбуваються такі речі, які відбулися сьогодні на Донбасі. І якщо ми далі будемо продовжувати це, якщо ми не будемо лілеяти, да, і підтримувати українську культуру і перебудову нашої країни, потрібно починати з культури, щоб ми себе єдиною нацією відчули, щоб ми підняли моральність в суспільстві, да, щоб вкрасти – це було правилом поганого тону, да, щоб ми не обирали злодіїв у владу. Да. Тому що ми сьогодні обираємо знову в Верховну Раду, там є такі депутати, да, з таким послужним списком, що його місце давним-давно вже в тюрмі. Да. А він сьогодні ходить по телевізійним ефірам і вчить життя чесних і порядних людей, будучи при тому абсолютно нечесним і абсолютно неповажаємим 50% чи 60% населення. Ну, через те потрібно з культури починати, з моральності, з совісті, з душі. І тоді буде якби в державі все нормально. На концерт, який планується 22 жовтня в Палаці Україна, Гершинзон приїде? Я не знаю, він обіцяв, що він восени приїде в Україну. Якщо він буде тут, то ясна річ, я буду радий його там бачити, я його запрошу. От, але, в принципі, поки що він на цю тему ми з ним не вели розмову. Але якщо він буде, я ж кажу, що я буду дуже радий. Тому що... Наскільки я розумію, спочатку концерт відбудеться на площі у Житомирі. Я не знаю. Ваше місто, де ви досі живете, так. І досі не приїхали до Києва? Так, так. Я сам, ну, по-перше, я там збудував будинок в Житомирі, так? Там моя сім'я живе, там похований мій батько. Коли я приїжджаю в Київ, я теж себе відчуваю себе вдома, да? У мене тут є житло в Києві, тут живе мій син. Ось. Але все-таки в Житомирі мені якось тепліше і це рідніше для мене місто, ніж Київ. Да? Все-таки Київ – це столиця, тут такий двіжняк серйозний йде. Я людина більш така виважена, спокійна, по своїй натурі лірик. Мені потрібно, так би мовити, як це російською мовою кажуть, созерцати, любуватись природою. У мене будинок в красивому місті. Ось. І тому
Напевно, що так воно вже і буде до кінця моїх днів, що я там буду жити в Житомирі, де я живу. І я маю таку мрію, і маю такий намір, і зараз веду переговори для житомирян, для своїх земляків, зробити дійсно концерт на площі. Тим паче, що для цього є привід, мені виповнилося 55 років. До речі, я хочу сказати, провести такі паралелі. 22 червня 55 років ви святкували свій ювілей, і концерт в Києві має відбутися 22 жовтня. Ви так підбирали? Це ваше улюблене число, чи так просто сталося? Ні, це просто Роман Стефанович Недєльський, який очолює Національний палац культури «Україна», да? Він каже: слухай, у тебе день народження 22 числа, давай концерт зробимо 22 числа. Ну, я погодився, в принципі. На цьому концерті мають бути ваші діти, адже ви все частіше виступаєте із сином та дочкою, з Оксаною та Ігорем. Так, я планував, що вони там будуть, але на превеликий жаль, так може статися, що вони не будуть. Чому? Тому що вони їдуть, ну, як це сказати, скажімо, за кордон працювати. От, як музиканти, от, і це має відбутися в наступному місяці, якщо це відбудеться. От, мені б хотілося, щоб вони заробляли гроші тут, але на сьогоднішній день така ситуація, що у нас не дуже розженеться, і тому от вони молоді, вони шукають десь, де їм краще, де їм цікавіше. От. А от так звана розкрутка молоді сьогодні залежить більше від, скажімо так, продюсерських зусиль? Від таланту, від фінансування, яке вливається в ту чи іншу зірку? Від чого? Від якогось везіння? Ну, що тут потрібно, щоб все ж таки українські таланти ставали популярними у світі? Все залежить від того, якби, хто які цілі перед собою ставить. Якщо ставиться ціль просто деньжат зробити, да, то тут не потрібно там 7 п'ядів во лбу мати, так би мовити, розумієте? Тут просто можна зліпити якийсь такий продукт, який буде зрозумілий певній категорії слухачів, да? І це все простіше робиться. Якщо виходити на якісь європейські ринки, да, робити продукт, щоб він був зрозумілий і за кордонами нашої України, тут вже трошки складніше. Тут вже потрібно це робити з професійними музикантами, з людьми освіченими. Тому що як би там не було, все-таки рівень музичний там і вимоги набагато серйозніші. От, через те, я ж кажу, що все залежить від того, які вимоги перед людьми стоять. Чи на першому місці заробляння грошей тут у нас, да? Чи можливо от бажання і заробити гроші якісь, але разом з тим зробити якісний якийсь продукт. Пане Анатолію, наскільки я розумію, ви розпочинаєте, по суті, сольну кар'єру виконавця і більше таких ліричних пісень? Ну, так, да, да. Я не хотілося б сказати, що я розпочинаю. Я її просто продовжую, але в іншому амплуа. Воно було спочатку в дуеті «Світязь», зараз це буде, тому що якби в житті все змінюється. Спочатку був вокально-інструментальний ансамбль «Світязь», де я був екс-соліст. Потім після вокально-інструментального ансамблю був дует «Світязь». А зараз буде просто Анатолій Гаврилов. Після дуету сольна кар'єра. Так, так. Ви вже пробували, не боїтеся? Ну, я працюю, концерти, і на сьогоднішній день мною написано і виконано багато пісень, які люди люблять. Пісня «Ні, я не ту кохав» досить популярна. А як вона з'явилася у вашому житті? Чи дійсно була така історія? Ні, ну ми розказуємо всякі такі цікаві, смішні історії на концерті про те, як вона з'явилася. Насправді вона з'явилася самим банальним чином. От просто я сидів вдома, так би мовити, музицировав, і я написав цю пісню буквально там, я не знаю, за півгодини. Я сам житомирянин, живу в Житомирі, студія наша знаходилась в Луцьку. І тут же, коли я написав цю пісню, я зразу відчув, що це шлягер, і що це шлягер класний. Я тут же телефоную Дімі. Тоді не було мобільних телефонів, тоді просто був такий обичний, звичайний телефон. Я телефоную, кажу: Діма, я написав пісню, це 100% шлягер. Я завтра буду в Луцьку, давай я приїжджаю, ми її запишемо. Я на слідуючий день сідаю на автобус, тому що тоді ні автомобілів у мене не було. От, я приїжджаю в Луцьк, і ми з Дімою буквально за один день зробили аранжування. От, записали її на студії. І на сьогоднішній день ця пісня, тьфу-тьфу-тьфу, вона радує наших прихильників, мені за неї не соромно. От, окрім того, окрім цієї пісні, якби, ну, така пісня, як «Дорогі мої батьки»,
яку теж знають у нас на Україні, в Україні і люблять люди. Свого часу у мене був супер-гіпер-шлягер, який називався «Донечка маленька», який я написав для своєї доньки. Одним словом... А от, власне, спільні проекти із молодими виконавцями. Нещодавно ви співпрацювали із молодіжним проектом «Тартак». Так от пісня «Ні, не ту ха-ха», якраз вона і була якби записана, був знятий кліп. От, причому, враховуючи, що в «Тартаку» працює клавішником Андрій Благун, а його тато був засновником «Світі» за свого часу. І так переплилися, а вони всі луцькі хлопці, і таким чином, що якби Дмитро Герчензон, мій колега, він допомагав їм в записах перших альбомів, і виникла така ідея от зробити спільну пісню, щоб ми завоювали більше, якби стали відомі для молодіжної аудиторії, а «Тартак» став більш відомим для аудиторії, яка ходить на наші концерти. І тут цей проект вдався, ця пісня вдала, і до сьогоднішнього дня люблять і співають. А яка найкраща подяка від шанувальників? Якщо я не помиляюся, у вас навіть є ціла планета. Це подарунок був, яка має довгу назву «Анатолій Говорадло». Абсолютно вірно. Абсолютно вірно. Для мене це був величезний сюрприз. Я мав концерти в Андрушівці, а там є в Андрушівці обсерваторія серйозна. І я був вражений, коли мене туди запросили і вручив мені мій прихильник, вручив мені такий диплом, який зареєстрований в Гарварді. Він, значить, мале небесне тіло було названо моїм ім'ям. Причому воно має дуже довгу назву, одним словом, Анатолій Говорадло. От, це дійсно для мене така знакова подія. І я хочу, щоб коли в мене буде концерт, да, щоб ця людина вийшла на сцену, щоб на нього поглянули глядачі. І разом з ним продемонструвати цей диплом, на якому я маю честь бути представлений в тій якості, мається на увазі, з назвою цієї планети. Я сподіваюся, що ваше бажання буде здійснене і ваші нові проекти також будуть реалізовані. Спасибо. Удачі вам, Анатолій Говорадло, заслужений артист України, як сучасник дуету «Світязь», виконавець авторських пісень, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.